З Олею та її дочкою ми зустрілись в одному із тернопільських парків. Вони саме вигулювали свою собаку Марні. Ольга розповідає, вона з'явилась у них на 19-й день повномасштабної війни. Це був день, коли дуже сильно обстрілювали, дуже сильно падали там знаряди прямо біля нашого сховища, все трусилися стіни. І вона забігла просто до нас, до сховища, вона міталася, вона не знала, куди заховатися, у кожну шухляду, вона просто в неї така паніка була, худюча така. Я не знаю, скільки вона взагалі до цього вже була на вулиці, як коли її покинули, чи як що сталося з її хазяєвами. І ми просто її так, я її спіймала, прижала до себе і кажу, якщо не втечеш, залишишся з нами, після війни заберемо тебе до нас, будеш нашою собакою. Ольга пригадує, у перший день повномасштабного вторгнення російських військ одразу вирішила йти з донькою в церковне укриття. Туди із собою взяли мінімум речей. І вона там плакала, істерика була. Як же я там без цієї там іграшки, без тої там кофточки, без цього? Ну, але от потім вже зараз, коли ми розмовляємо, вона каже, в принципі, я розумію, що це без цього можна жити. Окрім Ольги з донькою, в укритті ховались майже 400 людей. Усім їм жінка допомагала розміститись, разом готували їжу і придумували розваги для дітей. Коли чули близько обстріли, молились. Всі прекрасно розуміли, якщо сюди щось прилетить, то це нікого не врятують. Ні ці стіни, ні стеля ця, ні дах, ніщо. Ми просто постійно молилися, ми просто просили защити, захисту у Бога, і люди це розуміли десь, і вони також підтримували це. Коли у місті не стало газу і світла, їжу готували на вогні. Продукти та воду добували чоловіки, вони ходили в місто, пригадує Ольга. Під час одного такого походу їхній товариш потрапив під обстріл. У нас був там один такий медбрат, в нього було поранення, він прив'язав його, але то нічого не дало, бо в нього легені були пошкоджені вже. Лікарні зачинені, ще деякі лікарні вже розгромлені, тоді точно не варіант. Куди їхати? Одна лікарня взагалі там казали, приїдьте, заберіть в нас просто тіла, трупи, бо ми не маємо вже їх де розміщати. Кілька годин він прожив з цим пораненням і все, і він помер. Поховали чоловіка поблизу церкви, у нього залишились дружина і неповнолітній син. Якось, пригадує Ольга, і сама ледь не потрапила під вогонь. У той день вона вирішила навідати маму, яка живе в іншому кінці Маріуполя. Їдемо, спускаємось в балку, переїжджаємо місточок, і назустріч такий стає просто танк. На великому там метрів 10 до нас був, і він так розвертає на нас своє таке це дуло, і це було це дуже було страшно. Я так просто присіла, всюди стріляють, ти не розумієш навіть з якого боку. Я просто присіла, знову ж таки, сиділа, молилася, кажу, Господь, я не думаю, що ти отак мене привів сюди, щоб зараз оце тут все сталося зі мною. Хоча б я б донечку ще хотіла побачити. Покидали рідне місто теж під обстрілами, але таки змогли виїхати, розповідає Ольга. А от люди, які мали виїжджати наступного дня, евакуювались не усі. Тільки люди почали виходити, заходити в автобус, спрямовано почали обстрілювати автобуси і обстріляли так, що все, зруйнували просто транспорт, і вони не змогли. Вони приїхали на трьох бусиках, а потім, після цього обстрілу, тільки один був на ходу. І там вони взяли щось 40 людей, так могли взяти більше 100. Прихисток Ольга разом з донькою знайшли в Тернопільській церкві «Любов та зцілення». Тут теж допомагає волонтерам, зокрема, готує їжу для переселенців і сортує гуманітарну допомогу. На запитання, чи планує повернутися в рідний Маріуполь, відповідає. Я не скажу, знову ж таки, що я прям залишусь там жити, хоча, може, і залишусь, бо це, в принципі, моє рідне місто. Але прийняти участь у відновленні всього цього – це просто це прям зараз як така мрія. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.